У Харкові мама 16-річного хлопчика з нирковою недостатністю домоглася від дитячої лікарні повернення грошей, витрачених на процедуру гемодіалізу. З липня 2019-го син харків'янки Ірини Сальник тричі на тиждень проходить процедуру очищення крові в обласній дитячій лікарні. Попри те, що ця процедура безкоштовна для пацієнтів, тамтешні медики вимагали її оплачувати. Жінка поскаржилася до Національної служби здоров'я, і всі деталі, які відбувалися далі, знає Тетяна Доцяк. 16-річний Марко вже понад рік пацієнт Харківської обласної дитячої лікарні. Тричі на тиждень проходить важку процедуру гемодіалізу. Це метод штучного очищення крові під час ниркової недостатності. Зазвичай лікарня повністю забезпечувала пацієнта ліками і витратними матеріалами. Та навесні маму хлопчика попросили сходити в аптеку. Мене почали просити купувати гепарин і лейкопластир. Я кілька разів купила. І потім в мене закралися якісь сумніви, виникли питання, і я з ними пішла до завідувачки реанімаційного відділення. Ірина запропонувала лікарці разом звернутися до Департаменту охорони здоров'я обладміністрації або ж до Національної служби здоров'я, щоб ті забезпечили ліками, які держава гарантує хворим на ниркову недостатність. Лікарка порадила не марнувати час, але Ірина того ж вечора написала лист до Нацслужби здоров'я, відповідь чекала кілька місяців, та врешті прийшов лист від самої дитячої лікарні. Дійсно, вами було придбано орієнтовно 8 флаконів лікарського засобу гепарин та 3 рулони лейкопластирю. Якщо у вас немає заперечень щодо суми, адміністрація лікарні готова відшкодувати цю суму та перерахувати її на вказаний вами особистий рахунок. Справа не тільки в коштах. Хоча лікування хворого сина щомісяця обходиться в 10 тисяч гривень, каже жінка, і додаткові витрати потягнути родина важкохворого не може. Та це, перш за все, відновлення справедливості, адже Національна служба охорони здоров'я гарантує кожному пацієнтові на гемодіалізі безкоштовний пакет ліків, включно з лейкопластирем. І в лікарні все це мало бути в наявності. Чому ж надії, це виявилося не так, головний лікар зібрав до свого кабінету ледь не всіх керівників медзакладу. Прояснити ситуацію. В відділення надходило багато важкохворих пацієнтів і виник тимчасовий дефіцит по забезпеченню гепарином та лейкопластирем. В Нацслужбі здоров'я кажуть, це неправда. Вони виділяють кошти лікарні на конкретного хворого на повний пакет медпрепаратів. Цьогоріч лікарня отримала майже 270 тисяч гривень для лікування методом гемодіалізу. Цього достатньо для лікування всіх хворих в цьому медзакладі. Чому ж не закупили достатню кількість пакетів для гемодіалізу? Або якщо купили, то куди поділися медпрепарати, проведуть розслідування. Ми плануємо провести в цій лікарні такі моніторинговий візит, подивитися, як організована послуга гемодіалізу. Протягом року Національна служба здоров'я отримала близько 400 звернень від пацієнтів, яким лікарні відмовляли в безкоштовних ліках. 15 скарг направили до поліції. Це ті випадки, коли лікарні, попри все, відмовлялись повертати пацієнтам витрачені кошти. В подальшому з такими медзакладами Нацслужба здоров'я може розірвати угоду, і лікарня втратить фінансування з держбюджету. В НСЗУ радять пацієнтам не боятися повідомляти про порушення прав на гарячу лінію, а список безкоштовних ліків, які є в наявності в лікарні, можна подивитися на сайті медзакладу. Список має бути і в лікарні на дошці оголошень. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV.